Ударів по Росії стає все більше. Другий день поспіль на РФ активно падають безпілотники. Внаслідок однієї з атак виникла масштабна пожежа на нафтопереробному заводі у Рязані. З кадрів, які публікують очевидці, видно, що підприємство влучили одразу декілька БПЛА. Вот и до Рязанского завода добрались. Сейчас как въебало, и прям вот загорелось перед нами, перед машинами. Ты смотри, дроном небось стеганули. Да, конечно. Спилось. Все, пи***ец. Завод взорвали. Да мне кажется, выходить сейчас еще. За інформацією місцевої влади, внаслідок влучання у нафтозавод є постраждалі. Пропагандисти стверджують, що оцінити вартість пошкоджень дуже складно, адже вони колосальні. Виробництво на нафтопереробному заводі призупинили на невідомий час. Українські ЗМІ, посилаючись на власні джерела, стверджують, що цієї ночі безпілотники атакували одразу три нафтопереробні заводи в Росії. Не тільки у Рязані, але й у Кстово Нижньогородської області та Кірішах Ленінградської області. Зазначимо, що ці підприємства входять у п'ятірку найбільших заводів у Росії. Окрім того, за їхню інформацію, ці атаки – продовження низки спецоперацій по ворожих НПЗ, які раніше розпочала Служба безпеки України. Також ЗМІ повідомляють, що СБУ разом з іншими представниками Сил оборони атакували дронами авіабазу військово-повітряних сил РФ у Бурутлінівці та військовий аеродром у Воронежі. Для цього вони могли застосовувати таємний дрон українського виробництва дальністю на 1000 кілометрів. Окрім того, не менш феєричне влучання було цього ранку і в Білгороді. Там невідомий безпілотник влучив у будівлю ФСБ. Він пошкодив фасад і вибив вікна. Місцева влада замовчує влучання в будинок спецслужби РФ. Ще один БПЛА влучив і по багатоквартирному будинку у Білгороді. Налякані росіяни бідкаються, що прокинулися від вибухів. Проснувся від взриву, спочатку не зрозумів, що це було вилетіло. Сюди прихожу, подивився, тут все повибивало, в великій спальні вибило одне стекло. Сказали, безпілотник то ли в п'ятий етаж прийшовся, то ли на кришу впав. Взагалі нічого не встиг зрозуміти, таке шокове стан немного. Бабушка спугалась, звісно, подозвала мене, давлення підскочило у неї, ну нічого, головне ціло. Наразі 45 тисяч абонентів у Білгородській області залишилися без світла. У Міноборони РФ заявили, що російська ППО збила або перехопила 58 безпілотників над Білгородською, Брянською, Воронезькою, Курською, Ленінградською та Рязанською областях. Також їх бачили росіяни на Ростовщині. Каріна Нечитайло, телеканал НТА.